дві, може, години, три. Як бачите, на летовище не зміг сісти ні один літак. Судячи з усього, було зроблено, поставлене завдання виконано. Аеропорт Антонов, або ж Гостомельський аеропорт. Стратегічно важливе летовище усього за 25 кілометрів від столиці. Бої за контроль над аеропортом розпочалися ще в перший день повномасштабного вторгнення і протривали з різною інтенсивністю трохи більше місяця. Росіяни, захоплюючи аеропорт, планували використати його для висадки великої кількості десантників та легкої бронетехніки за допомогою вантажних літаків. Якби загарбникам вдалося реалізувати цей план, з великою ймовірністю їхнім військам таки вдалося прорватися до столиці. Саме тому критично важливими були перші години боїв 24 лютого, в результаті яких плани загарбників вдалося зірвати. Про те, як це було, розказує безпосередній учасник тих подій, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Починалося все, звісно, з того, що Головне управління розвідки знало за деякий час, називаємо це так, що з імовірним місцем, звідки має бути йти захоплення самого Києва, це, скоріш за все, буде саме Гостомель, Гостомельське литовище. Тому було прийнято керівництвом Головного управління розвідки рішення, що це важливий стратегічний об'єкт, на який ми маємо звернути максимальну увагу для того, щоб не допустити захоплення саме столиці. Гостомельський аеропорт, він не був, скажімо так, комерційним. Він був ближчий до них. І краще всього висаджуватись там, щоб йти на Київ. Там вже можна розгортати, скажімо так, декілька напрямків одночасного наступу з різних сторон на Київ. Як на Оболонь, так і на Святошина, деякі райони. Тобто можна було масово вже йти, десь хтось по-любому прорветься, дивлячись того, як буде облаштована оборона самого Києва вже. Ну, достеменно не було відомо повністю повних планів його, але, звісно, в загальному розумінні так ми знали, як буде діяти противник. Заздалегідь було зрозуміло, що противник буде намагатися прориватись туди. Самий, скажімо так, швидкоплинний та розумний – це авіація. Спочатку йде тактична авіація, армійська авіація. Висаджується перша група десанту, яка має захистити це литовище, для того, щоб там вже могла працювати авіація транспортна. Висаджувати ілами вже і бронетехніку, і особовий склад для нарощення сил та засобів, зробити плацдарм для наступу. Зрозуміло, що на приблизних напрямках, ймовірних напрямках політу гвинтокрилів головне управління розвідки ставило і спостережні пункти, і пункти засідки. З ПЗРК хлопці виїжджали. До цього вже з 20-го приблизно вже все було прощупано. Ті сили та засоби, які були в нас в головному управлінні розвідки, як це непритаманне нам завдання, тому ми змогли не повністю, скажімо так, закрити весь ешелон, а тільки декілька гвинтокрилів на підльоті збити. 24-го по тривозі, все як треба. Прибуваємо на місце. Основна передова група вже виїхала на Гостомель ще раніше, там десь, мабуть, о 5-й. На території військової частини нацгвардійці стояли прямо біля літовища, це їх зона відповідальності по обороні та захисту. Ось туди виїхав наш один БТР і невелика група на, скажімо так, на приватних машинах. На службових приватних автомобілях, не броньованих, не підготовлених, але ж була проведена нарада з представниками Нацгвардії силами, саме які мали обороняти литовище. Було зрозуміло, що сил та засобів в них також не вистачає.
Було прийнято рішення вже, скажімо так, тільки нарада завершилася десь приблизно там хвилин за 15, почався обстріл нас. Біля 35-38 гвинтокрилів воно йшло і до самоліту. Почали подавляти нас, нурси, скоріш за все, плюс декілька авіабомб було. Було прийнято рішення, що немає ніякого сенсу тут класти цих срочників, які зараз знаходяться ще в казармах. Навіть вони не озброєні ще були, не отримали всю зброю. Тобто вони не підготовлені ще зовсім були. Засоби захисту також не було майже нікого. Було прийнято рішення, що тих людей, які вже на литовищі і сидять на спостережних пунктах, то на, скажімо так, підготовлених оборудованих позиціях, що вони вже їх ніяк не зняти звідти. Була дана команда, щоб командири срочників зараз свої роти, взводи виводили, просто виносили прольоти ПКНів. Була машина, по-моєму, Варта, чи Навата, що-то там у них таке було, я не пам'ятаю вже зараз, що цією машиною просто кладете забори і в сторону Києва відходите. Ми, наша передова група основна, на БТРі та на декількох автомобілях виїхали на литовище саме і приймали бій. Основною задачею було це нанести максимальних втрат, звісно, супротивнику, ворогу, і затримати їх. Наскільки це буде імовірно і логічно, даби тут не покласти себе, але так, щоб противник не мав дуже багато часу, щоб зайняти вигідні позиції, щоб повністю контролювати литовище. Наше завдання було максимально їх там стримати, нанести максимальний втрат, дати ще доп. Завдання, як зрозуміло, вже в процесі з'явилося, що це треба було дати ще час і прикрити срочників, щоб вони мали нормально вийти. І максимально відтягнути противника, щоб встигла підійти артилерія, щоб вже наносити враження і литовище. У нас було десь біля 30 осіб. Ну, а як ви знаєте вже з історії, що їх там було більше 300. Блять, я не знаю. Насілували ви там, блять. Що ви там робили? Я вас туди не звав, нахуй. Зброя в нас були, це автомати Калашникова. Було декілька гранатометів. У нас був, як я кажу, основна наша сила, це був БТР наш. Гранати. Нічого такого, щоб суттєво надало нам перевагу, на жаль, не було. Основне – просто прийняти бій, просто вижити, дати людям всім вижити, стримати максимально. Ні в кого не було паніки, ніхто не замикався, всі було страшно. Дуже багатий і сильний випад адреналіну йде. Ти більш якось автоматично дієш, не дуже розуміючи, що саме відбувається. Тому що це все дуже-дуже сумбурно, дуже швидко. Ну і, звісно, дуже страшно, коли така армада гвинтокрилів по тобі починає бити, ще й в них два літачки по нам працюють. Ну якось, не дуже. Літаки літали по кругу. Наносили ураження. Ну, взагалі, коли на тобою літак іде низько, ти не розумієш, зараз це до тебе буде все летіти чи ні. Тому зразу кудись відкачуєшся, відбігаєш, лягаєш, чекаєш. Нічого не летить. Добре, бігом встаємо далі, щось шукаємо інше там укриття чи щось таке, щоб зайняти більш вигідну якусь позицію. Гвинтокрили над нами літали 24-ки ударники. Ну, звісно, восьмірки, вони, якщо і були підвіси, я вже не пам'ятаю, працювали ж далі не заходячи, до наших позицій не підходили, звісно. Вони спочатку відпрацювали, щоб, скажімо так, придушити нас. Ну, на щастя, в них мало ще вийшло. Вони висадили десант, були бої з Стілецьким. Коли вже було зрозуміло, що
Далі вже в нас не дуже вигідні позиції, вони вже нас можуть обходити, переважаючи сили як-ніяк. Плюс підтримка, було прийнято рішення, що вже немає ніякого сенсу лишатись тут на місці. Треба обережненько відходити з боями і виходити взагалі з Гостомелю. Основна задача там 2-3 години ми тримались, щоб вони не могли нічого далі робити. Один гвинтокрил Мі-8, який сідав висаджувати десант, був з десантом. Хтось там може ще випрыгнути встиг, хтось не встиг. Підбили ми вже на посадці і так. Ну, в загальному я вважаю, що з силами оборони литовища тоді було нанесено суттєвих втрат супротивнику, тому що нацгвардійці збили декілька гвинтокрилів, вони це їх зона відповідальності, тобто засоби ППО в них хоч якісь вже були, це їх вибили. Вони декілька гвинтокрилів, 2 чи 3 підбили. До цього наші спостережні групи над Київським морем збили 1 чи 2. Точно, це я пам'ятаю. Ось. Тут ми один, виходить, на посадці. На висадці десанта був уражений гвинтокрил, знищений якраз на литовищі. В загальному, я вважаю, що десь 500 людей було покладено там. Це взагалі самі перші дії і є найосновними. Перше, їх передовий десант, це на гвинтокрилах, які вони висаджували, він не був готовий до такого супротиву. Вони гадали, що це буде як завжди, на навчаннях, ніхто нікуди не стріляє, все буде добре, всі їх ждуть. Ну, ми їх ждали, але не так, як вони того хотіли. Тому, я вважаю, вони дезорієнтовані були, вони понесли суттєвих втрат. Тому завдання і було нанести тут максимальних втрат їм, стримати їх, дати час 72-й бригаді вийти на позиції і бути готовими розносити литовище. Скоріше за все, я вважаю, що пів Києва ми втратили. На жаль, це був правобережний Київ, тобто вся верхушка Києва ушла б. Скоріше за все, це був би великий прогрес. Я не пророк, але моє бачення так. Моє бачення, що саме це дуже великий вклад принесло в те, що Київ все-таки вільний.